сідала в автобус на Польщу, хотіла втікти, переплутала напрямки, опинилась на Донбасі. Де кинув рюкзак, там і дім. Абсолютно. Можливо, наївна в цьому питанні, але мені здається, що зараз люди мали розуміти, що Росія не зупиниться. Її можна тільки зупинити і знищувати ворога фізично, як мінімум для того, щоб власні діти цю справу не продовжували. Я відкрила двері шафи, почула, як летять уламки, подумала, я ще посижу, і закрила шафу назад. Донбас насправді дуже красивий. Це великі дрони, це фактично це аграрники, які мали би оприскувати там кукурудзяні поля. А ми чіпляємо на них боєприпаси і намагаємось літати під небом. І так, родом ви у нас зі Львова. Така файна дівчинка зі Львова. Як ви опинилися тут? Сідала в автобус на Польщу, хотіла втікти, переплутала напрямки, опинилась на Донбасі. Ви до широкомасштабного вторгнення десь служили чи ні? Ні. Це от було таке зважене рішення, чи це було більш емоційне піти? Ні, це було абсолютно зважене рішення. Я свідомо розуміла, що почнеться велика війна. І враховуючи, що я до того не брала участі ні в АТО, ні в ООС, то абсолютно чесним і справедливим було нарешті прийняти це рішення і взяти на себе обов'язок так само боронити країну. А чому саме дрони? Це був просто обхідний шлях потрапити в армію, тому що в піхоту мене не брали 9 попередніх разів. Я зрозуміла, що як в жінці в мене є от кілька варіантів. Це або йти медиком, або пробувати оператором БПЛА. Тим більше до того в мене був певний досвід з дронами. Медиком я не захотіла йти. Вирішила пробувати як оператор БПЛА. А який був досвід з дронами? Я літала на квадрокоптерах. І я приймала участь в такій волонтерській двіжусі в проєкті «Victory Drones», які займалися тим, що вчать військових літати на дронах. 10 попиток штурму військкомату? Угу. Можна було лише за це УБД давати, я дуже вперта. Ви штурмували один той самий військкомат? Так. І що, як відповідали, коли ви вперше прийшли до військкомату? Лютий? Вперше 24 лютого вони не брали дівчат. Тобто у вас немає якоїсь профільної освіти, ми вас не беремо. Зі мною прийшов співробітник, в якого не було жодної профільної освіти, він жодного разу в житті не тримав стрілецьку зброю, але в нього був сертифікат з дайвінгу, його взяли. Я подумала, дивно, але спробувала ще кілька разів, коли вже зрозуміла, що не беруть, зрозуміла, що єдиний варіант – це контактувати напряму з військовою частиною, яка погодиться мене взяти відношення і потрапити по відношенню. Станом на той час відношення ще були валідною причиною, щоб потрапити в військкомат. Зараз, наскільки я знаю, з відношенням вже не працює схема. Як відношення з родиною? От ти пішла, що тобі сказали? Ніхто не відмовляв. Тобто всі знали, що я прийму таке рішення, очевидно, що переживають, але так, щоб там була паніка, боже, дитиночка, куди сідає, нормально, всі адекватно поставилися. Підтримка друзів є зараз? Телефонують, пишуть? Телефонують, пишуть. Чесно кажучи, зараз, я не знаю, якось так вийшло, можливо, через графік. Дистанціювалася дуже моя колишня цивільна тусовка. Більшість друзів, з якими ми активно спілкуємось, це там навколо військова і волонтерська спільноти. Мама знає, чим ти займаєшся? Вже так. Перших півроку я була діловодом. Як дізналася мати? Я сама сказала. Це було не так, це було не дуже стресово. У нас не було тоді ні стабільного інтернету, ні мобільного зв'язку вже. Я так плавно сказала, що я насправді займаюся дронами, але десь там на східному напрямку. Потім там вже, коли почали виходити якісь перші інтерв'ю, хтось там мамі скинув, я така, цим я і займаюся. Найбільше стресово було не сказати мамі, що я насправді на Донбасі,
Як те, як вона випадково дізналася, що я курю. Курю я з 17 років. І в нас якби була така домовленість, ну я жила окремо. Мама не задає дурних питань, я не відповідаю. Десь ми говорили по відеозв'язку, я там підкурюю сигарету і так смачно затягуюсь, і мама така: «Ти куриш?» Кажу: «Так». Це її більше травмувало, мабуть, ніж той факт, що я на Донбасі. Скільки загалом за рік ти була вдома? Двічі. Двічі? По 5 діб? Угу. Як добиралася? Добиралася поїздами, блаблакарами, всіма способами. Можливо. Побачила друзів якихось? Так. Відпочинок? Ні, не відпочинок. Чому? Такий раж, коли ти намагаєшся закрити всі поточні справи зі всіма. Побачитися, не висипаєшся, біжиш, встигаєш попрати речі, спакуватися і поїхати назад, і потім ти такий в поїзді розумієш: о, я вдома побувала. Відчуття дому збереглося? Ні. Вже дому там немає. Де кинув рюкзак, там і дім. Абсолютно. Які емоції були, коли ти побачила ось... Ну, міст, своє місто, ну, свою малу батьківщину, як сказати. Мене здивувало, що там абсолютно мирне, гарне тилове місто. Мене це не бісить. Якби я розумію, що саме тому ми воюємо, щоб люди могли вільно ходити вулицями, не ховатися від обстрілів і спокійно відпочивати. Ну, є, звісно, такі чорні жарти, коли ти заходиш ввечері в паб і бачиш, що там 90% це мобілізаційний резерв гуляє. Твоє відношення до тих, хто ухиляється від призову, і тих людей, котрі продовжують робити корупційні схеми під час широкомасштабного вторгнення? Розстріляти. Це те, що стосується корупційних схем. Ну, з людьми, які ухиляються, насправді, ну, це важко когось засуджувати, тому що, ну, насправді, якби, страх присутній. І багато людей, ну, якби, не готові йти добровольцями. Але якщо говорити взагалі про, якби, загальну схему мобілізації, то, ну, якби, наш мобілізаційний резерв, він вичерпний, ті люди, які зараз у війську, вони, ну, вони закінчуються з багатьох причин. Люди гинуть, люди отримують поранення, люди списуються з сімейних причин, бо їх потрібно заміняти. Інакших варіантів немає. Тобто або шукати якісь підпільні шляхи і виїжджати в Польщу з розумінням, що ти ніколи не повернешся більше в цю країну, або готувати себе до того, що, якби, воювати прийдеться всім. Як мотивувати людей йти в армію? Та я, ну, чесно кажучи, я вже не знаю, що більше, ніж повномасштабна війна може мотивувати. Мені, ну, я, можливо, наївна в цьому питанні, але мені здається, що зараз люди мали розуміти, що Росія не зупиниться. Її можна тільки зупинити і знищувати ворога фізично, як мінімум для того, щоб, ну, власні діти цю справу не продовжували. Відчуття втоми є? Ну, втома накопичується, звісно, але я розумію, що, ну, я тут всього рік, а є люди, які воюють вже 9 років, тому якби гріх жалітись. Це ще надовго. Як ти думаєш, який буде ітог? Я не знаю. Ну, в армії, в принципі, відвикаєш до горизонту планувань. Вже молодець, вже хороший. Ну, я думаю, що війна триватиме щонайменше в активній фазі ще кілька років. Думки з приводу того, коли все це завершиться, чи не буде якоїсь порожнечі після повернення, адреналінової залежності? Буде. Чим будеш займатися? Я не знаю. Є дуже файне це кумедне відео, зйомка, дронщик на весіллі, що в голову прилітає. FPV, так.
куди б хотіла потрапити після війни? Додому, мабуть. От перший місяць взагалі нічого не робити. Я собі уявляла прихід додому, що я от там приїду, гарно вдягнуся, зроблю макіяж, відкрию пиво, сяду за ПС-ку і тиждень просто буду сидіти шпіляти в якісь ігри. Уявимо, що закінчилася війна. Ось пройшов перший місяць, ми пограли на приставці, почитали книжки, відпочили. Ким ти будеш працювати? Чесно, я не знаю. Я зараз розумію, що на свою цивільну роботу, на свою колишню цивільну теплолампову айтішну роботу я не повернуся. Не тому, що там немає адреналіну, я просто не бачу в цьому змісту. Я не хочу думати про те, що я буду підписувати контракт, скоріш за все, ні. Але якби існує ймовірність, що я лишуся в якійсь навколооборонній галузі. Наразі, ну, є така досить недобре слово – рабство. Абсолютно. Ви відчуваєте це на собі? Ну, я не можу сказати, що прям відчуваю це як рабство. Це було очікувано, що, ну, як мінімум, до закінчення активної фази війни людей ніхто відпускати не буде. І ніяких там ротацій, що пройдуть інші і нас замінять, такого теж не буде. Тобто ті, хто зараз там мобілізований або на контракті, ну, варіантів піти з армії в них не так багато, і вони не настільки хороші, щоб їх озвучувати. Чи буде наше суспільство після війни ветеранським, як ти думаєш? Я думаю, ні. Ну, я би хотіла це бачити як природній перебіг подій. Але мені здається, що буде така сама ситуація, яка була в 15-16 роках. Ні, ти можеш щось розповісти? Ну, те, що ти пам'ятаєш, 15-16 рік, що більш цього хейтило, я не знаю, як сказати, подразнювало, бісило. Чого не було? Що мало бути, а чого не сталося? Я не була на той час ветераном, я не воювала. У мене були друзі, які воюють, ну, якби транслювати їх досвід, я не маю права. Ну, те, що, в принципі, зараз, якщо відрефлексувати, побачити, що там не було, ну, якби, жодної реабілітації ветеранів, в принципі, ні фізичної, ні психологічної. Тобто люди поверталися з АТО, намагалися влаштуватися на ту ж саму роботу, з якою вони прийшли. І питання інклюзії взагалі, ну, якби, не стояло. Чи є відчуття щастя на війні? Є відчуття того, що на своєму місці. І інакше б не змогла. Це не щастя, але це приносить якийсь комфорт. Ну, найяскравіше, напевно, що було, це те, що стосується, власне, якихось кар'єрних амбіцій. Це, от, власне, епізод з враженням двох російських танків, які були свіженькі, їх до того ніхто не підбив, не роззув. Тобто це була 100% робота нашого екіпажу, було ураження. Це був такий чекпоінт, після якого я розумію, що мені лишилося ще підбити сонцепьок і, в принципі, можна звільнятися. Краще вже не буде. Найближчий приход до тебе на виході скільки? Міномет 10 метрів. Втрата свідомості? Ні, я в шафі сиділа. Була тоді хата, з якою ми літали взимку вночі на Мавіках, і там була шафа. Звичайна радянська шафа, яку ми використовували просто як метод світломаскування. І, ну, чути було, як до нас пристрілюються. І був крайній постріл буквально перед хатою метрів 10. Я відкрила двері шафи, почула, як летять уламки, подумала, я ще посижу, і закрила шафу назад. Дуже добра шафа. Чи є відчуття страх? Є. Панічні атаки? Ні, немає. Тобто страх, скоріше, як внутрішній якийсь механізм, дзвіночок, який дозволяє тверезо оцінювати небезпеку і реагувати на ситуацію відповідно. Емоції яскраві зараз? Ні.
ну, світ чорно-білий. Світ сепія і повільний, як кисіль. Як ти думаєш, чи є сексизм в Збройних силах України? Є, звісно. Чи комфортно тобі служити у такому, скажімо, більш чоловічому колективі? Абсолютно. Ну, коли ти вже потрапляєш в середовище, тобі вже не треба доводити своє право на існування. Ти вже пройшов, ти вже військовослужбовець, ти маєш певні завдання, ти над ними працюєш. Якісь там, ну, якби недоречні коментарі дуже, дуже легко відсікаються і працюємо далі. Найбільший сексизм, якби, був в тому, і він зараз присутній, власне, в можливості дівчатам потрапляти реально на бойові посади. Тобто ще, ну, якби на етапі рекрутингу в Збройні Сили. Якби далі вже все залежить від конкретної особистості. Тобто в тебе є завдання, над якими ти повинен працювати. Ти або робиш їх добре, або ні. Це від статі ніяк не залежить. Чим можна себе побалувати на війні? Всякими тактичними шняшками, які можна замовити в інтернеті. Екіпірування, якісь додатки до дронів, комп'ютерні ігри, книжки. Та, в принципі, якби всім з розумінням того, що це все доведеться тащити на горбу або залишати. Остання прочитана книжка. Підручник про міни. Художня книжка, я неправильно уточнив. Художня? Зараз читаю історичну книжку, власне, про Донбас, ті регіони, в яких ми зараз воюємо. Твоє відчуття взагалі про Донбас? Запах Донбасу є? Є. Багнюка Донбасу є? Багнюка і пил. Два агрегатних стани доріг на Донеччині. Ну, насправді от є такий стереотип там, в людей з там, Західної України, що Донбас – це, ну, регіон, який був туристично непривабливий ніколи, і він зазвичай виявляється просто там, як шахти, терикони і степи. Ну, Донбас насправді дуже красивий. Захід сонця? І починається робота вже іншого дрону. Так. Гори. Сумуєш по горам? Сумую. Чому люди ходять у гори? Перезарядити батареї. Не знаю, в кожного, напевно, якась своя мета, в когось там занести їжу подалі і з'їсти її з гарним краєвидом. Комусь зробити хороші фотографії, комусь, якби, залишитись зі своїми думками наодинці, порефлексувати. Ну, якби шляхів багато, якщо воно працює, то треба цим користуватися. Яка в тебе освіта? Хто ти за фахом у нас? Я ніколи не працювала за фахом. Я отримала диплом викладача англійської і німецької мов. Але, ну, починаючи з третього курсу, я працювала в айтішівці, комп'ютерна інженерія. Сеньор? Старший технічний програм-менеджер. Як ти думаєш, наша еволюція іде вірним шляхом в плані дронів та пілотів в Україні? В плані військового застосування – так. В плані, власне, розробки дронів нам є куди рухатись в порівнянні з нашим ворогом. Я думаю, що, ну, якби в плані боєприпасів в нас все нормально. Типу, ми працюємо зі штатними БК, цього нам, якби, вистачає. Еволюція буде пов'язана з тим, що в цих дронах повинні, якби, модифікувати їх технічні характеристики і політні властивості. Чого не вистачає? Чого не вистачає? Ударних дронів, ну, як, кому що болить. Лейлі ударні дрони. Власне, великих ударників, які максимально адаптовані до умов війни,
в плані керування і зв'язку. Тому що все, що зараз літає, все, що виробляється, великі дрони, це, ну, це фактично це аграрники, які мали би оприскувати там кукурудзяні поля, а ми чіпляємо на них боєприпаси і намагаємось літати під таким РЕБом. РЕБ – це під? Ну, на нашому напрямку це просто мрак. Найефективніше, як я розумію, зараз FPV. В плані знищення техніки. Я би посперечалася. Вони масові. Вони справді масові. В плані ефективності, власне, в повному знищенні техніки. Я би говорила про великі камікадзе і великі бомбери. Але їх мало, вони не масові, і вони жахливо специфічні в використанні. Нічні борти. Наскільки вони змінили хід війни? Я думаю, дуже сильно, тому що багато штурмів, власне, вони відбуваються вночі. І їх можна побачити там з парадньої лінії, з окопів через нічники. Дронами групи виявити можна значно раніше і ліквідувати відповідно так само раніше. Найбільш виявлена група, котру знищили з твоєї коректури. Скільки? 12 людей. Власне, вночі. Вдень були більші групи. Бруківка чи зброя? Зброя. Поспати чи оверватися в движуху? Вирватися в движуху. Є такий англійський оцей термін, типу fear of missing out, який стосується там міленіалів, які бояться щось пропустити. От в мене це така військова жадність, що якщо є якийсь новий дрон, треба літати, якщо є якась нова ціль, треба бомбити. Поспати все одно не вийде. Кава чи енергетика? Кава. Заварна? Заварна. Це якийсь, такий, типу... Лакшері, оцей такий кусочок комфорту, який завжди зі мною. Може не бути там їжі, але там кілька пакетиків фільтр кави завжди в рюкзаку. Скільки сигарет на день? Пачка. Часом півтори. Найгірший день на війні? Найгірший день на війні, коли загинув пілот з мого екіпажу. Залишилась якась недосказаність? Можна написати листа. Дуже рекомендую. Його потім прочитати. Не готова. Час? Найкраще, напевно, що я можу зараз зробити, це не писати листи. А знищити все, до чого я можу дотягнутися по нашій лінії фронту. Я думаю, йому б сподобалося. Чи хочеться одягнути там плаття і піти в якийсь ресторан, відчути ось смак цивільного келиха вина? Хочеться. Я вже жартувала, що от ми з дівчатами, які волонтерки і ветеранки, у нас така група підтримки, так, що ми от обов'язково, коли я наступного разу виїду, ми вийдемо дуже красиві в сукеночках, підемо в якийсь паб в Києві, але я думаю, що спалимося ми вже після третього келиха, ми просто почнемо це за Донбас. Як ти думаєш, що потрібно зробити, щоб покоління, котре зараз навчається у школах, було більш освіченим і підготовленим до майбутнього країни? Хороше знання історії, такмеду і військової підготовки, починаючи з підліткового віку.